Якщо по геології родючий шар 1 метр, під кисонний фундамент потрібно знімати ґрунт дослідуючого шару, який має вже певні характеристики в звіті. Пане Романе, дивіться, ситуація такова. Треба рахувати гроші. Справа у тому, що коли 1 метр треба вийняти і завозити, кисонний фундамент по грошам пролітає. Треба дивитися вашу геологію і приймати рішення, тому що інакше об'єм робіт, котрий ви будете робити, він буде дуже дорого коштувати. Кисонний фундамент – це плитний фундамент, але все одно основу під ним треба ущільнити. Ви уявляєте весь об'єм? А тепер от дивіться схема. Да? Це ж не просто пітно фундамента. От у вас є плита. Плита умовно 545 дає навантаження. Тобто вам, щоб замінити ґрунт, треба 1 метр вліво, мінімум, вправо, мінімум, і ще природний відкос. А тепер посчитайте кубатуру оцю і оцю кубатуру, порахуйте. І ви побачите, що кількість ґрунту, котру треба витягнути і завести новий з пошаровим ущільненням, це доволі буде дорого, дуже дорого. Розумієте? Тому треба дивитися геологію і які у вас тут ґрунти. Якщо вони гарні, якщо вони гарно несуть навантаження, може вам все ж таки перейти на стопчатий фундамент? А? Це ж може бути варіант. Або на стрічковий фундамент. Але стрічковий там треба дивитися, тому що якщо буде широка піта, і вам треба багато викопувати, да, то вам треба тоді робити оцю всю плиту, робити і передавати навантаження на стрічковий фундамент. А це збільшує ширину стрічкового фундаменту автоматично. Тобто от тому і робиться прорахунок кошторису. Варіант вийняти ґрунт, завести інший. І другий варіант – це стрічковий фундамент. Тобто, грубо прикидується ширина оцієї подушки з навантаженням. Чому? Тому що якщо ви залишаєте чернозем між стрічками вашого фундамента, ви не можете робити поли по ґрунту. Ну, тому що плодородний ґрунт, він не передбачуваний. Він може дати усадку, тим паче на 1 метр. Там може бути багато органіки, багато гумусу. І таким чином він дасть усадку. І у вас будуть проблеми після оздоблення. От, і тому в такому випадку, якщо ви залишаєте слабий ґрунт під фундаментом тут, ви робите плиту, котра лежить прямо на стрічковому фундаменту. Але на старому каналі, на одному з об'єктів я показував відео, що у нас по геології, геологи сказали, що у нас плодородного шару 500 мм, а далі йде пісок, ну гарний ґрунт. Але коли ми почали копати, я от на тому відео показую, що 500 мм це теж пісок, тільки він темний, ну, тому що він просочується органікою. От він на 500 мм темний, але от коли копали котлован, там чітко видно, що коренева система, вона займає лише десь біля 20 см, тільки 200 мм. Все. А нижче – це той самий пісок, просто із-за гумуса він трошки темніше. І геологи його назвали тому плодородним. Так, то от виходить, що по геології нам треба спиратися сюди, а по факту ми можемо спиратися сюди. Тому другий момент, треба подивитися, що у вас по факту. Тому що плодородний ґрунт – це таке загальна назва. Треба подивитися на його структуру, на його наповнення, що там більш конкретно. І вже остаточно приймати рішення. Тому не ругайтеся зі своїми проєктувальниками, підтримуйте з ними відносини. І якщо вам треба щось швидко приймати рішення, вносити зміни в проєкт, щоб вони були поряд і дозволили вам це швидко зробити, щоб підрядник не стояв. От.